Об'єднаємось, жебрати мої. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді відкрили виставку робіт учасників третього обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвячену Шевченківським дням. Метою цього заходу є популяризація творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка та, звичайно, пропаганда духовних цінностей, які він нам заповідав. В цьому році виставка розгорнулася у музеї архітектури та побуту, і в ній взяло участь 150 учнів мистецьких шкіл краю та понад 20 шкіл мистецтв. Конкурс проводять в двох номінаціях – образотворче мистецтво та декоративно-прикладне. Критеріями оцінювання були такі моменти – це відповідність тематиці, тобто дитина повинна була як найяскравіше розкрити ідею, далі композиційні моменти – це наступний критерій – це володіння технічними матеріалами і загальне враження від роботи. В кожній номінації було обрано 5 переможців. Вражає, чесно кажучи, вироби з декоративно-прикладного мистецтва. Журі одноголосно, практично, що стосується декоративних моментів, відзначило ці роботи. Це і використання аплікаційних моментів з тканини, це і дійсно такі дуже цікаві моменти, які діти використовують. Навіть можна сказати, що це є авторська техніка. Образотворче мистецтво представлено тематичними картинами, в яких діти розкривають своє бачення творчості Тараса Шевченка. Дуже багато діточок звертаються до портретного жанру, проявляють свої здібності в малюванні портрету, саме Тараса Григоровича Шевченка, живописні роботи і графічні роботи. Учні Ільницької дитячої школи мистецтв взяли участь у конкурсі. Одна з учениць отримала подяку. Представили роботи наші учні школи в живописному образотворчому мистецтву, а також в декоративно-прикладному мистецтву «Витинанка». Дуже приємно те, що сьогодні відмітили Бойко Євгенію, яка виконала «Витинанку», Шевченку і його творчість. Діти з ентузіазмом ставляться до цієї теми і вони з радістю малюють. Переможці, обрані на конкурсі, візьмуть участь у четвертому заключному етапі в місті Київ.